Так. Окей. Друзі, доброго дня. Мене звуть Юрій Радченко. Я історик, я директор Центру дослідження міжетнічних відносин Східної Європи. Сьогодні ми проводимо наш традиційний, вже виходить другий семінар з проєкту СІФРА. Цей проєкт заключається в тому, що ми проводимо каталогізацію літератури єврейськими мовами в бібліотеці імені Короленка в місті Харкові. І по мірі того, як ми проводимо цей проєкт, імплементуємо його, ми вирішили проводити такі невеликі семінари. Спочатку такий ми перший зробили, 28 грудня, здається, загальний. Про наші знахідки загальні і так далі. А сьогодні вирішили зробити трохи такий специфічний, який пов'язаний саме з історією міста Харкова, і з історією міста Харкова саме 20-30 роки. І прив'язка цих всіх подій саме до їдишської літератури, літератури на їдиші, яка писалася і в Харкові, яка писалася поза Харковом, які велися дискусії і так далі. Ну і крім того, на жаль, на днях ми маємо серед ідишистів України велику втрату. Йом Рішон, неділю пішов від нас відомий український ідишист, відомий український діяч, історик Анатолій Нафтулі Кержнер зі храну Левраха. Це велика втрата, на жаль, для нас, але не зважаючи на всі ці речі, ми будемо далі працювати, далі робити нашу справу. Сподіваюся, будемо далі успішними в цих речах. Я сьогодні виступлю модератором. Мене звуть Артем Харченко, і от Юрій вже сказав, що це один з заходів, і ми плануємо наступні заходи в межах проєкту каталогізації літератури. І тепер ми вирішили, от після першого дійсно загального, ми будемо брати якісь такі фокуси для наших заходів. І сьогодні фокусом є їдишська література 20-30-х років. І у нас є два доповідачі сьогодні. І тоді перша наша доповідачка, я зараз назву, оголошу тему, передам слово. Тетяна Яковлєва, докторка філологічних наук, викладачка їдишу в Yiddish Arts and Academics Association of North America і лекторка літератури в ІВО. І тема її сьогоднішньої доповіді – модернізм і Ханна Левін. Тетяна, будь ласка, вам слово. Добрий день, дякую. Дякую за організацію цього заходу. Я б хотіла почати з того, щоб розказати, як я прийшла до цієї теми. Коли ми готували тему для ЄВО «Літературний модернізм», дивилися на українську їдишську пресу, то, звичайно ж, ім'я Ханни Левіної з'явилося. Було замало інформації, то мені стало дуже цікаво, і я вирішила більше знати про цю письменницю, поетесу, казкарку. І так, маємо трохи технічних проблем. Тань, тебе не чутно, ти знаєш? Так, Тетяна зникла, зараз ми просто... Так, да, я думаю, да, вона піде, повернеться до нас. В Харкові дощ і... Сан-Дієго дощ. Ну, власне, да. Таня, привіт. Слухай, може без камери спробуй говорити? Буде якісніше. Вибачте, спробуй, так, я вас загубила. Ми тут. Так. Да, може без камери спробуй говорити? Буде якісніше, бо так буває. Добре. Далі не було проблем, але добре. Я почну тоді без відео. Давайте спробую ще раз відео, бо відео зовсім буде. Так, звичайно. Так, мене
винесуть з дому, тоді я спробую без відео. Ну, тобто, ця тема про Хану Лілі, вона ще не вдосконалена, вона тільки на своєму путі знаходити більше інформації про цю письменницю, її життя і її роботу. То я почну. Якщо я можу поширити екран, то я можу також показати її фотографію в інтернеті. Якщо ви можете зробити мене кохостом. Якщо ні, то... Одну секунду. Зараз я спробую це зробити. Спробуйте. Ось, має працювати. Харків. Так. Так, без звуку. Видно, так? Небагато фотографій можна знайти. Хану Лілі – це одна з небагатьох фотографій. І в імперській Росії Харків був виключений з межі оселості і не грав значної ролі в єврейському житті. Однак під час Першої світової війни єврейське населення міста зросло внаслідок напливу біженців із західних областей імперії, зокрема з Литви та Білорусі. У 1917-21 роках Харків був шостим найважливішим видавничим центром зійдешу постреволюційної Росії після Києва, Одеси, Петрограду, Москви та Катеринославу, зараз Дніпро. Харків продовжував зростати як центр преси на ідиш, і у 1926 році він був третьою вже за величиною єврейською громадою в Україні після Одеси та Києва. У 1930 році у Харків виходило вже 9 газет на ідиш. Ханна Левіна, вона народилася 16 травня 1900 року в Катеринославі, Дніпро, в Україні. Навчалась вона у російській та єврейських школах, згодом працювала кравцем, а потім у магазині. Після революції 1917 року вона закінчила педагогічний інститут і деякий час працювала викладачем у єврейських школах. У молодості вона почала писати вірші російською мовою, хоча під впливом поета Лейба Найдуса, який помер дуже молодим, і який жив у Катеринославі в той час, вона прийшла на ідиш. У 1918 році вона опублікувала свої перші вірші в тижневику «Фольксблат» – народна газета, яка виходила у Петербурзі, а також в антології «Кунстрінг» – художній гурток, який існував у 1917 році у Харкові. Один з єврейських біженців – Калман Віндман, автор утопічного роману «Індерцукунштадт Еденія» – у майбутньому місті Еденія, де Харків показано як місто майбутнього. І, на жаль, ці антології вийшли тільки два номери, і другий номер був у 1919 році, а вкладинку для нього робив модерніст Ель Лисіцький. Також Ханна Левіна друкувалася у збірнику Халіперна «Вінтер», «Зима». У роки Громадянської війни в Росії вона служила в Червоній армії. Починаючи з 20-х років минулого століття, її вірші та оповідання друкувалися в різних виданнях на їдиші. Протягом 1921-1935 років її вірші з'являлися у збірниках Переця Маркіша, їдишицького модерніста, його збірці «Треп», «Сходи», у журналах «Тіройте Вельт» з центром у Харкові, «Червоний світ», «Вусп», що приводиться групи українських пролетарських письменників, «Проліт», пролетарська література, «Шлахтен», «Битви», «Альманах фон Їдиш», «Совєтише Шайбер», «Альманах радянських письменників на Їдиш», «Дерштерн», «Вірка» і «Совєтише література», «Радянська література». Деякі її вірші з'явилися навіть в антології Езри Корман, «Їдиші діхтери», «Їдишемовні поетеси» у Чикаго у 1928 році. У 1929 році вийшла у Харкові її перша збірка вершів під назвою «Цуштайр», якщо перекладати, то можна сказати «вклад», де основні мотиви були одним з найкращих у жіночо-ліричній поезії. А згодом вона створила оригінальну поезію з материнських постатей.
переклад цієї збірки вийшов у «Духу літера», якщо ви бачите, то «Ведьна хата», з перекладом ідиш Валерії Богославської і після мови Йохани Лізик. І Йохана Лізик на даний час одна з... Тільки вона і ще, може, Кетрін Хеллерштейн, які взагалі почали писати про Хану Лізин. Йохана Лізик у Польщі і Кетрін Хеллерштейн в Америці. І ця збірка, цей вклад, вона перекладена як лепта. Дитяча поезія, яку Ханна Леві написала протягом усього життя, становила другий основний шар її творчості. Її останньому томі поезії 1940 року, заглавленому «Іна гуте шо» – «У добрий час», включені вірші про тварин, дербер, наприклад, ведмідь, дикат Фотморів Фарафрост, кіт боїться мразної погоди, історія про природу, Ареген, дощі, Хейдлфлін, птахи літають, про дитячі шляхи, Маріани Хаустернамен, Маріанда Магенатері, Бройгер, Гнів, Аштиля Шпіль, тиха гра. З початком Другої світової війни вона була евакуйована в місто Бузулук Чкалівського району. І в 45-му році вона була в Москві, опублікувала роботи в журналі «Ейнікайт», «Єдність», «Хеймлад», «Батьківщина», це в українському літературно-мистецькому альманасі «Де Штерн». Також вона складала прозу. В 43-му році з'явилася її збірка оповідання «Шритон Тріт» на кожному кроці, який вийшов у Москві. І до цієї збірки зійшли історії з воєнних років. Наприклад, і інші книги включають такі назви «Клейні Тайтн», «Дрібниці», «Поезія», «Ойгав Ойг», «Візаві», вийшла у Харкові, «Дігінгери фон Ніш», «Той, хто молодший за мене», вийшла у Харкові і Києві, «Майсе Веген Фельдганс», «Лехеон Суслік», «Розповідь про дикого осака», «Калярка та ховраха» у Харкові, Одесі, тобто збірники поезії для дорослих і для дітей вона продовжувала працювати у цьому напрямку все своє життя. Вона також готувала до друку три прози під названням «Ксенія Лопатинська Дертельт», переказує Ксенія Лопатинська. Її вірші були переведені в різних журналах на їдиш за межами Росії. Чи ви чуєте, бо в мене написано нестабільне? А також в Альманасі, єврейське культурне об'єднання «Афнає Ведім» на нових шляхах у Нью-Йорку. Ханна Левін померла у Харкові 19 січня 1969 році. Як зазначив критик Ойслендер, у Радянському Союзі Ханна Левіна була першою поетесою, яка почала шукати власну місцевість для розвитку жіночої поезії. Відстань не була такою великою, щоб відокремити радянську поетесу від жінки минулого. І Ганна Левіна принесла до нашого часу цю прекрасну народну спадщину, ліричну щирість, автентичну мову справжнього людського почуття, який з плином часу поколінь пестив, гартував єврейську жінку народу. Також Йоганна Лізик, вчений, як я сказала вже, одна з двох основних вчених, які займаються і написали про Ханну Левін у своїх роботах, монографіях, і перекладали її вчений літературознавець, перекладач, викладачка, автора єврейських студій Вроцлавського університету, називає поетичну працю Фрой зі збірнику Цуштайр Лепте, яка перекладена на українську. «Жінка. Феміністичне маніфесто». Травматизм воєнного досвіду з 1917 по 21 років. І це і погроми, це і війна. Зосереджується на проблемі жінки, яка не може винести дитину, не родити її. Ця поезія – це крик за права жінок, тіла яких завжди стоїть здобичем часи історичної незначності.
Я читаю свій переклад. Це ваш коло мені соромно розчарувати, бо моя країна прекрасна, і радість святкового ранку прокидається в моїй країні. Колоски повні зерна, але для мене і для моєї долі порожні вони. Я теж орала, сіяла для тебе. Я важко працювала. Не повинно було так статися, так не повинно статися, що материнське тіло стає труною для дитини. Ми бачимо, як вона використовує, можна назвати, прийом формалістів, очуднення або очуднення використовує тіло як несподівана труна для дитини. І це одних з основних моментів, де ми бачимо, що використання тіла, тіла як механізма, тіла як місцевості. Паралельно, якщо ми згадуємо інші твори модерністів цього часу, в єврейській літературі, в російській літературі, в українській літературі, це дуже важливо, що в цей час використання тіла, використання людського тіла як механізму, як такого девайсу, прийому. Серед проблем, пов'язаних із матір'ю та новою жінкою, Лізик визначає ще одну важливу тему в поезії Левіна. Це конфлікт поколінь між традиційною ідентичністю єврейських жінок у маленькому містечку та сучасною ідентифікацією жінки, яка живе в ритмі великого міста, учасниці бою з політичними та феміністичними ідеями. І тут треба зазначити її іншу поезію, наприклад, яка називається «Бабусі та інтернаціонал», в якій вона поєднує ця поезія вийшла у журналу «Die Rote Welt», «Красний світ» у Харкові в 1924 році. Це був другий випуск журналу. Вона була єдина жінка, жіночий автор у цьому збірнику. І зараз я знайду свій переклад. Так. Бабусі та інтернаціонал. Стара бабуся на колінах гойдає та гойдає на обрізаного онука. Біла тепла грудей кози з родзинками та навтялем. Він смокче до сону. Малюк уже свариться з небом, з крихітними очима і двома кулаками вгору. Вона бабусі дивиться в його крихітні очі, дивиться своїми чорними очима до вугілля спаленої радості. Нічого не бачить, нічого не чує, як коза від родзинок та мигдалі загублена. Виходить повз. І бабуся співає російською інтернаціонал сумно і тихо на єврейський лад. Бабусю зовуть Сори, все ще правда. Ем'я онука, хто знає, що це означає, кім. Але бабуся вже звикла до імені кім. Більше бабусь приходить, більше нових кроком з галасливою сломою. Вони грають, витягують руки і рахують за них він спокійно. Хто шепоче про зерно та погром, про рай, губком, минуле. Чи було воно? Вітаючи тремтячий голос, один або два, тим більше зближуючись, горобці замерзлі, засніжені сірими тілами, одне-два людини закриваються на будь-яких лавках. Бабусі приходять, і бабусі йдуть з онуками кіми, як горобчики з будь-яких лавок. Вони благословляють і заколисують щастя дочок. І не знаючи самі, тихо зневажають родзинки та медалі і на віях, від кулаків і сонячного промені з скорботою мелодії на їдиші, а по-російськи шепочуть все інтернаціонал. Тут Ханна Левін поєднує фольклорну поезію, звичайно ж, з родинками та мигдалем. Ми можемо згадати колискову на їдиші, яка відома з часів Аврома Гольдфадена, яка має багато інтерпретацій, і інтернаціонал. Ця така музикальна поєднаність двох культур, двох часів модерністського світу, світу комуністичного
майбутнього і традиційного єврейського минулого поєднані у цьому вірші, поєднані у постаті бабусі, у постаті як матері, так і бабусі. І це дуже цікаво, як Ханна Левін це робить. Вона знову використовує тіла. Якщо ми побачили, то вона порівнює тіла бабусь з горобчиками. Вона порівнює тіла бабусь навіть з козочками. Коза, як також такий традиційний символ у єврейській культурі. І покажись, ти довольна? Понимаешь, скажем так, это надо пережить, это как Алёша на красной головке. Ласка, вимикайте мікрофони тих, хто слухає. Тоді скажи мені. Ви можете також інших участь. Так, так, зараз ми попередимо, а потім візьмемо з репресії. Дякую. Я вже закінчу. Цікаво, що один з модернистських прийомів це був також наголошено не тільки на тому, що писали, але й як писали, такий є форма, звук, як рифма падає, як виголошуються слова. І якщо читати в оригіналі, то слышно цей прийом. Можна побачити музикальність, можна побачити навіть і почути. І колискову в повторюванні в час певних слів, а також в, може, якомусь такому марші того інтернаціоналу, який співали на всіх мовах, і навіть на їдиш, але ми бачимо, що тут використовується російський інтернаціонал, щоб показати протистояння двох різних культур, колонізаторської, так сказати, і як мови, якою потрібно було говорити, і їдишу, і цього нігін, і на їдишу то використовується фар їдиш нігін. Важко перекладати щось як мелодія на їдиші, або фар на їдишський лад, на їдишський манер. Ну і ще у 1929 році Егейський Добрушин, який був один із редакторів журналу «Герой Тевель», він писав, що стандарт поезії Левіної ставить її до найвидатніших досягнень радянської єврейської поезії, а мабуть і світової поезії на той час на їдиші. Він наголосив, що те, що відрізняло її поезію, це дуже чітко виражена жіноча суб'єктивність, яка поєднувала всі її твори. Це моноліт, присвячений одній і тій же жіночій проблемі, а точніше матері. Темі жінки в сучасній радянській дійсності. Зовсім новим елементом є ставлення до тілесності. Те, що я розповідала про те, що тіло як механізм, тіло як місцевість. А також поєднання фольклору ми бачили колискова традиції з сучасними проблемами та так званий формалізм, очуднення або учуднення. Ну, я, мабуть, залишу час для питань, якщо вони будуть, і закінчу тут. Дякую. Дякую, дякую. У мене тільки одне прохання зараз. Ні. Тепер я передаю слово Юрію Радченку, історику, директору Центру дослідження міжетнічних відносин, який виголосить доповідь «Не харківські тексти на їдиш» в бібліотеці, в колекції бібліотеки Короленка, «Слово та епоха». Юрію, будь ласка, слово для доповіді. Дякую, Артеме. Друзі, доброго дня. Ще доброго часу, де ви там знаходитеся. Я трохи додам до того, що розповідала Тетяна. І поділюся, власне, тим досвідом, який у нас є по каталогізації літератури на їдиш в бібліотеці Короленка за цей час. Харків на початку 20-х років не був центром, який був дуже таки зацікавлений в їдиші. Наприклад, є статистика 1913 рік, напередодні Другої світової війни.
де є дані про підписників їдишського журналу, їдишської газети «Jiddischer Welt», і там є інформація про те, що тільки 70 осіб в Харкові були підписниками, власне, цього журналу, і тільки 5 людей його регулярно купляли на території міста Харкова. Але після початку Першої світової війни, після великої кількості біженців, які рухалися з території з більшого заходу, кількість євреїв в Харкові зросла на той час. І з'явилися люди, які були такими активістами їдишу, їдишської культури, їдишської літератури, наприклад, Кальман Зінгман, який створив видавництво «Їдиш» з такою назвою, видавав декілька, публікував декілька журналів, наприклад, «Кунстрінг». Він також написав відомий роман «Індер Цукунштот Еденія» про такий ідеалістичне місто, ідеальне місто в стилі такого «Кампанели». «Місто сонця». І є така теорія про те, що він писав саме, за основу взяв місто Харків під час підготовки цього свого тексту. Пізніше в Харкові почали видаватися відомі такі також література, наприклад, той же діяч, той же поет Моше Тайч, він видавав харківську газету «Харківер Цайтунг». І взагалі вже 20-ті роки саме радянські органи влади, вони створили декілька таких великих видань на їдиш, наприклад, комуністичний фон, комуністичний прапор, комуністичний штандарт, який був органом Євсекції, також виходили, наприклад, журнали такі комсомольські «Der Junger Kampf», також «Die Proletarische Jugend» і «Liebknechtsdor», тобто покоління Liebknecht. Також така була такий відомий журнал до 1924 року «Der Stern», і виходила така газета «Der Jiddische Poier», власне, знаючи специфіку і культури їдиш. Відомі вислови «Der Jiddischer Kopf», «Der Poischer Kopf», ми можемо побачити певну іронію в цій назві цієї газети. І кількість євреїв в Харкові в той час досить таки сильно зросла. Тобто, якщо в 1920 році в Харкові було 55 тисяч євреїв, то в 1926 році ця кількість зросла до 81 тисячі. І взагалі виходило десь 30 газет їдиша на той час. Центр і Харків, який став столицею радянської України, став одним з центрів політики коренізації, яка також включала політику ідишаїзації єврейського населення, створення такої секулярної культури, єврейської культури, радянської секулярної культури, мову їдиш. І Євсекція, Євсекція в 24-му році запропонувала створити такий великий журнал, який би виходив в Харкові, в столиці України. Харків був паралельно з Москвою, Мінськом, центром цієї всієї єврейської, радянської, комуністичної, їдишської діяльності в той час. І була така пропозиція створити журнал, і його створили, він називався «Die Rote Welt». Серед першим редактором був цього журналу Генех Козакевич. Спочатку це було двотижневе видання, потім щомісячне видання було. Серед людей, які публікувалися і працювали в редакції, це був Лейба Квітко і Давід Фельдман. Кількість цього журналу вона зростала. Спочатку було 1500 примірників, але доходило до 5300. Тобто верхом це була якраз номер про колективізацію, який вийшов у 30-му році. І цей журнал, він виходив до 33-го року. Тобто останнє його число, це, здається, грудень чи листопад 33-го року. І в той же час були спроби створити культуру, скажімо так, створити якийсь центр письменників, пролетарських письменників на їдиш.
І в 25-му році Московська асоціація полтавських письменників створила навіть секцію на їдиш, але це було трошки таке рукотворна така річ, штучна в певних моментах. Там 18 осіб тільки в тій секції працювали. І, власне, центром на той час цієї сієдишкої діяльності була Білорусь. Також існувала такий досить таки цікава група Відер Вукс на чолі з Давидом Гофштейном, де працював Іцик Фефер. Але Гофштейн мав певний конфлікт, власне, з радянською владою, бо він був у 26-му році, він підписав меморандум про захист івриту на території Радянського Союзу і був вимушений емігрувати. Він емігрував спочатку на Захід, а пізніше він переїхав до Палестини, під мандатною Британської Палестини. Там пожив певний час, але йому там життя не сподобалося, він повернувся до Радянського Союзу. В той час, в 26-му році, також була діяла такий центр єврейських письменників на їдишем Антена. В 26-му році вони об'єдналися з Відер Вуксом і створили Асоціацію єврейських письменників України. В той же час, хто хоче, може почитати досить таку цікаву книжку з дослідження Геннадія Естреха. Вона є і польською, перепрошую, і російською, і англійською мовами, про ці, скажімо так, їдишсько-культурні війни 20-х років між Москвою, Мінськом і Харковом. Йшли такі великі дискусії, чи існує взагалі пролетарська культура як така, як окрема, чи існує, наприклад, взагалі єврейський пролетаріат, пролетарі як такі, як таке явище. І, власне, це такий цікавий був період в радянському суспільстві, коли така дискусія була можлива. Таку дискусію ми, наприклад, не можемо уявити, наприклад, 30-х років, навіть середині 30-х років, власне. А в той час це можливо було. І навіть деякі політичні діячі, наприклад, той же Лев Давидович Троцький, він заперечував існування пролетарської культури як такого явища. І Ленін, здається, також досить таки критично до цього всього ставився, коли поки що був живий на початку 10-х років. І так далі, і так далі. Але вже згадувала Тетяна про пролетліт, який існував паралельно з Дірой Тевелт. Але наприкінці 20-х років відбувається певний перелам, коли згортувався НЕП і почала згуртовуватися політика коронізації, почалася оця політична гуманізація, власне, і в ідеологічному спектрі, навіть в рамках більшовицької ідеології, бо серед цих діячів їдишської культури було велика кількість людей, які мали єврейський лівий, але все ж таки національний політичний бекграунд, вони були і лівими лівими сіоністами, вони були і лівими, скажімо так, напрямку соціал-демократії, автономістами, наприклад, бундистами і так далі, так далі. І починається зачистка, власне, цього політичного поля. 29-й рік – це такий трохи переламний рік, бо тоді було засуджено на словах, принаймні, спочатку, Шмуеля Гордона за публікацію його віршів в Літерарише Блеттер варшавський. А це, як відомо, була якби альтернатива, власне, їдишський, тобто існував радянська. Спроба створення культури на їдиші існувала велика культура в Польщі і, відповідно, в Сполучених Штатах Америки, де проживала, мені здається, зараз найбільша частина євреїв проживає після Ізраїлю, чи це можна навіть порівняти, але це був якби третій єврейський, власне, світ після, скажімо так, Польщі, Литви і Радянського Союзу. Якщо ми беремо весь східний простір разом, це якби другий світ. В той же час в підмандаті Палестині було перше повстання арабське, яке було дуже жорстоке. До речі, тоді постраждали євреї, які навіть не були сіоністами, наприклад, в Хевроні. Це були ультраортодокси Харидим, які не підтримували навіть сіоністський проект.
І велика кількість, певна кількість єврейських діячів, які співчували на певних моментах сіонізму, але також співробітничали з радянським ладом, вони зробили свій вибір якби, в сторону сіонізму і перервали свої стосунки з Радянським Союзом. Також був такий великий скандал з публікацією в видавництві також Deroute Welt роману Хаверем Кустарін Переца Маркіша, де головний герой такий, це колишній червоноармієць, який ідеологічно дуже індоктринований, який повернувся з фронту додому, який хоче будувати комунізм, якого не цікавить власне там приватне життя, для кого жінка єдина – це Роза Люксембург, який перетворює синагогу на клуб і так далі, так далі, так далі. І це в такому трошки гіперполізованому, такому карикатурному контексті було зображено, його критикувало дуже сильно. В той же час був посунений з Deroute Welt Лейба Квітко, який мав певний час працювати на заводі ХТЗ, Харківський тракторний завод, але він час якби не гаяв і навіть написав збірку у тракторному цеху. А зараз я розповім трошки, мабуть, про те, що нам вдалося ідентифікувати, знайти під час нашої роботи в бібліотеці Короленка. Загалом у нас нам вдалося переглянути приблизно десь 800 найменувань журналів, книжок, різних брошур і так далі, так далі. Десь чверть цих, можливо, третина цих найменувань, вони є їдишем. Я розбив літературу, яку я знайшов останні 6 місяців, 7 місяців їдишем на декілька груп. Я просто розкажу і перелічу їх. Дам декілька прикладів за кожним типом. Це, по-перше, поезія та проза. Це вже згадуваний Мойша Тайч, поеми, які вийшли в Харкові, до речі, в 18-му році. Ще, мабуть, за правління Скоропадського, а можливо, не до Центральної Ради. Це збірник Лейбе Квітко «Ангерів ап вістес», «Наступ вперед», «Лям та Петрик». Це, наприклад, збірки Переца Маркіша, «Нідгі дайде», «Не хвилюйтесь». Це також його, наприклад, збірник, не його, а іншого діяча Іцека Фефера «Смерть Ілліягу», «Смерть Іллії», «Елей Стот», «Тойт». Це також видання класиків, на той час вже класиків їдишкої літератури Шолема Алейхема, Тев'є Молочар, Тев'є де Мільхер. Також цікавий момент про періодику. Тобто я знайшов такий журнал під назвою, він так і називається, «Шрифт», про історію, культуру євреїв в Білорусі. Тобто це білінгвістична штука, не їдишем і білоруською мовою, називається «Zeitschrift Band 4», четверта частина, «Historischer und Sozial-Economischer», значить номери, присвячені історії та соціально-економічному розвитку євреїв у Російській імперії на початку ХХ століття, різним політичним групам. Дуже цікавий такий журнал. Це журнал «Маяревник», «Маарав», «Маярив», «Маарев», це західник, такий і пропагандистський, і інтелектуальний, який мав такий напрямок. Deroute Welt я поки що не знайшов, можливо, колись щастя мені випаде, я його також почитаю. Так от, дуже цікаво, що певна частина літератури їдишем присутня, яка видавалася в Польщі. Це, наприклад, журнал «Глобус», щомісячник такий. Це також «Іво Блеттер», журнал «Іво», «Звільна». Велике питання, чи читали взагалі цю літературу хтось, окрім, скажімо так, радянських органів і рецензентів, мовно кажучи, чи як це правильно сказати, людина, яка перевіряє літературу на відповідальні особи. Власне, від контори.
Це велике питання. Велика кількість перекладів. Наприклад, Джека Лондона «Голос крові», «Діштиме фун блуд». Це також один приклад. Видання Йохана, переклад видання Йоханнеса Бехера «Маскарад мертвих». Видання про Івана Степанова «Паризька комуна» 1871 року. Це така історія. Також, наприклад, переклад Максима Горького, його роману «Мати», «Дімутер». Велика кількість також української та радянської пропагандистської літератури. Ну, також джерел. Це, наприклад, брошура Моше Зільберфарба, «Єврейське міністерство, єврейська автономія в Україні. Коротка історія. Дійдеше міністеріум, дійдеше автономії, індер України, абдети гешіхти». 19-го року видання. Це також така цікава брошура «В світлі комуністичних ідеалів», видана в Петрограді в 19-му році. «Баймліхт фун комуністичний ідеал», яка, до речі, видана ще таким старим, нереформованим радянським ідишем. Це також спогади на Надії Надіжди Крупської про свого чоловіка Володимира Леніна, «Зіхрона Свеген Володимирич Ленін», спогади про Леніна. Такі, також цікаві такі брошури про, наприклад, різні регіони Радянського Союзу. Брошура Менделя Кегляса про Аджерію, Аджерстан, так називається, Аджерстан. Видано воно було у Харкові, Києві. І, мабуть, останнє, що я хотів би згадати, це велика кількість літератури, здебільшого лівої соціалістичної літератури, анархійської, соціал-демократичної, їдишської літератури з Сполучених Штатів, яка також потрапляла, не знаю коли, не знаю як, не знаю хто її читав, але вона є зараз в бібліотеці Короленка. З Америки, наприклад, це робота Льюіс Хейман «На шляху боротьби», називається «Auf dem Weg von Kampf», 29-го року видання в Нью-Йорку. На цьому, мабуть, я буду закінчувати і буду радий послухати ваші запитання. Юрій, дякую. І відразу я нагадаю, що було питання від Юрія Капаруліна стосовно деяких так одиниць. Чи зберігаються вони у фонді, чи можна з ними працювати? Можливо, ти відразу відповім. Так, я дякую. Відповім. Будь ласка. На жаль, ні. Я шукав, власне, про ОЗЕД матеріали, які мають там зберігати. На жаль, якихось таких видань саме ОЗЕД немає. Є велика кількість літератури, такої пропагандистської літератури і радянської, і людей, які співчували на певному етапі, мали такі ліві соціалістичні погляди, світогляд, американці, які приїжджали до Радянського Союзу, наприклад, про Биробіджанський проект. Є велика кількість цих брошур і так далі, але саме про ОЗЕД, на жаль, поки що я не знаходив. Якщо будуть, я буду інформувати. І ця друга частина питання, наскільки я розумію, чи можливо взагалі працювати зараз з цими одиницями зберігання? Гарне запитання, на жаль, поки що ні. Тобто наша головна мета, власне, чому ми цей весь проєкт робимо, це хоча б для того, щоб на першому етапі включити всю цю літературу до загального каталогу бібліотеки Короленка, щоб люди могли хоча б на такому етапі, на такому рівні мати доступ і розуміти, що там можна знайти, як це можна використати. Це перший момент. І другий момент – це те, що ми, мабуть, в перспективі створимо також наш веб-сайт, де буде більше інформації про всі ці книжки, всі ці журнали, всі ці видання. І, можливо, також ми певну частину цих книжок з Божою поміччю навіть відскануємо, можливо, якісь окремі видання. Зрозуміло, а сам зміст? От шкільні програми для їдиш. Я розумію, що це треба йти працювати з фондом Народного комісаріату освіти, з першим фондом на Солом'янці, але, можливо, у вас якісь просто, ну, є інформація якась. Може, я можу щось сказати? Я, на жаль, ні, я тут не можу прокоментувати, я передам Тетяні, мабуть, слово. Також не займалися цим вопросом, але я бачила підручники на їдиші цих років у Yiddish Book Center в Амхерсті, в Масачусетс. І там переклади всього. І геометрія, і біологія, і фізика, і хімія, і географія. Ну, тобто, були усі предмети.
я думаю. Але а от цікаво, так, література, які твори вони вивчали на уроках літератури? Просто цікаво. Література, я знаю точно, що також була перекладена і російська, і українська, і світова. Як казав Юрій вже раніше, що Джек Лондона, так ти знайшов у Харкові? То один з малих. Була література перекладена з античних часів до нашого часу, до Маяковського і Єсеніна, які були друзями або відомими на той час поетами, які українська літературна, їдишська літературна, російська літературна, ця група модерністська, вони дуже співпрацювали один з одним у театральному, у літературному плані. І вони перекладали один одного багато. То література також, думаю, була різноманітна, як світова, так і російська, так і українська, так і їдишська. Ага. І, але я точно не знаю. Я знаю тільки, що я бачила переклади такі. Ну, по суті, можна так сказати, що це питання ще не занадто аж досліджене, правильно? Можна сказати, бо ми цим не займалися, але я не знаю навіть кого порекомендувати, щоб запитати. То, мабуть, так. Можна сказати, що не занадто досліджено. Але, мабуть, треба так подивитися, хто займається наукою, або написати у Yiddish Book Center, бо вони можуть мають інформацію побачити просто, який план був уроків, ну, які матерії вивчали. Це цікаво. Тому що я знаю, що у Народному комісаріаті освіти, тобто там була своя єврейська секція, тобто по суті, ну, у фондах мусять бути документи зберігатися. Ну, так, гіпотетично, ймовірно. Це два питання і половинка питання про сучасність. Скажіть, будь ласка, у нинішньому Харкові де вивчається їдиш, тобто чи є він десь як навчальна дисципліна, і де ви вивчали їдиш? Тобто трошки про вас і трошки про Харків нинішній та їдиш. Дякую. Якщо коротко, ніде. Тобто в Харкові зараз, на жаль, немає якихось курсів чи, скажімо так, якоїсь кафедри, яка б досліджувала, викладала. Декілька років тому було. Були спроби людей організувати самостійно. Так, наприклад, єврейському культурному центрі Байдан. Там була спроба наприкінці 2000-х років, на початку 10-х років, викладати їдиш в такому простому рівні. Я на ці курси ходив також, але фактично все це, ну, якби закінчилося десь 12-11-12 роках. А я їдиш трохи вивчав у Львові, трохи в Тель-Авіві, в Тель-Авівському університеті, і трохи в Берліні. Були такі часи. Да. Я просто згадав, що я теж отак чекав групу, щоб вивчати їдиш тоді. В кінці 2010-х, 2000-х виходить. І тоді 2-3 роки не могли сформувати групу з 5 людей, які б хотіли вивчати. Ну, власне, це питання в тому, що немає, будемо так відверті, зацікавленості зі сторони певних, да, в тому числі, наприклад, це єврейського населення її немає, бо люди, якщо хочуть, вони вивчають єврит з певними, якби, причинами, ну, не для того, щоб молитися чи читати там, не знаю, Талмуд, щось таке, а щоб виїхати до Ізраїлю, це саме, якби, причина. А з їдишем є такі, якби, люди, такі ентузіасти, наприклад, Ася Фруман. Вона зараз у Львові мешкає, якщо я не помиляюся, але тривало часи в Харкові, да, і так далі. Тобто люди, які, да, вивчали, це такі професійні дешисти, і, до речі, більша частина з них не є євреями, хоча і статистики такої немає. Так, у нас є питання в чаті. Тоді, якщо дозволите, ви отримали відповіді на ваші питання. Від Нані Гогі питання: добрий день, питання до пані Тетяни. Чи можна сказати, що для Хани Левіної її творчість для дітей була таким варіантом втечі від тієї жорстокої в лапках уваги, яку відчували на собі письменники для дорослих? Бо досить багато українських письменників пережили репресії, саме повністю занурившись у дитячу літературу та журналістику. Дякую. Так, я побачила питання, і якщо можна, я також трохи відповім до питання, яке дали раніше. Я сама родом з Харкова, але вивчала їдиш не у Харкові.
І, на жаль, там не живу, але я буду там у десь через 2 місяці, через місяць, і ми думали, які б заснувати івенти, я можу сказати, що можу запропонувати вести уроки, може вживу, може онлайн, але якщо буде так, буде інтерес, то з задоволенням, бо я зараз викладаю їдиш, і мені буде цікаво викладати його для харків'ян або для українців. Не навіть не для питання. Харків'ян, для киян також. Так, я кажу, для українців взагалі, бо зараз в Zoom можна викладати для всіх, то немає значення. Так. То, може, напишіть Юрію, і будемо дивитися, які будуть можливості. Пане Юрію, я перепрошую, пане Юрію, а напишіть якийсь контакт найпростіший, щоб вам можна було написати. Фейсбук, на Фейсбук. Я там підписаний, як я підписаний, то якби всюди. То пишіть мені, я вам стукайте, я вам відкрию. Дякую. Дякую за це питання. Бо дуже важливо взагалі, що немало українських і єврейських письменників перейшли на літературу, дитячу літературу ці часи, і то має свою логіку. Важко сказати про Ханну Левіну, бо я не знаю ще добре її творчості, її життя, але можливо так. Можливо так, що то такий був варіант втечі від жорстокої дійсності, бо її поезія для дорослих, до речі, така важка. І вона, знов я повторюю, не знаю всієї її творчості, не читала всю критику, але як я зрозуміла з маленького, що я прочитала, то вона була не дуже оптимістична, комуністична, була завжди з питанням. То я думаю, що в неї були проблеми. Хоча вона публікувалася багато, як ви прослухали з доповіді, то в неї були свої власні збірники, і вона публікувалася в інших містах, не тільки у Радянському Союзі, але, ну, звичайно ж, вже не в 30-х років. Прожила майже до 70-го року, і здається, що після 45-го небагато було публікацій. Можливо, це було для неї такий шлях також сховатися. Важко сказати, але можливо так. Дякую за це питання. Дякую. Значить, у нас ситуація така. Знову у нас наші 40 хвилин майже закінчились. І я б тільки сказав, що якщо є питання і бажання продовжити дискусію, ми можемо перезавантажитись ще раз. Але, в принципі, наш регламент ми якби випрацювали. Дякую Тетяні і Юрію за те, що були доповідачами. Дякую всім, хто був присутній на цьому заході. І знову тоді просто повторю, що якщо є бажання задати от питання відразу, то, будь ласка, користайтесь можливістю, але нам знову доведеться от зробити цю технічну процедуру. А чи є якісь коментарі, питання? Чи якщо вони з'являться, їх можна знову написати так приватно вже Юрію чи Тетяні? Задоволенням. І ми продовжуємо всю цю тематику, ми, звичайно, не закінчуємо. Ми продамо. А можна ще питання? А можна ще коротеньке питання? Давайте тільки коротенько, бо у нас 2 хвилини лишилося, нас просто відіб'є. Гаразд. У вас в Харкові був створений один з перших в Україні, в Радянському Союзі, театрів для дітей. Скажіть, будь ласка, а чи траплялися і щось було, чи були театр, щось пов'язане з єврейською тематикою, я маю на увазі для дітей? Тобто вистави на їдиш. Ну, в тому театрі точно не було. Це я знаю, це театр казки, а потім Тюгом. Чи були театральні колективи, які для дітей на їдиш працювали в 20-30-х роках? Якщо чесно, я у Харкові.
Ну, Бекіцер і Квейсништ. Я знаю, що театр працював, і для дітей вони також існували, але конкретно я не можу дати відповіді, на жаль, на запитання. На жаль, я так розуміла. Дякую. Дякую за увагу всім. Дякую. Ми залишаємося на зв'язку. Це не останній семінар, і ми дуже раді побачити вас на наших зустрічах. Будемо інформувати, заходьте. Ми завжди раді. Будьте здорові, залишайтеся на зв'язку. І гарного всім вечора, дня, доброго часу. До нових зустрічей. Дякую. До побачення.